Гучними оплесками із музикою зустрічали гостей Білорусі в Рівненському палаці дітей та молоді. Так у Рівному розпочали святкування покрови з майстер-класу лірників. Наче з чарівної торби музиканти діставали все нові та нові інструменти, оповідаючи таємниці кожного. І віртуозно видобували магію стародавньої музики. Дудари – це були чародії, це були люди, які сполучали світ небесів з земним. Аби добре розумітися на стародавніх музичних інструментах, варто знати і антропологію, і мови, і етнологію, переконує пан Алєсь. І додає, кожен звук, що лунає з інструменту наших предків, це своєрідний національний код. І чим більше знаємо історію музики, тим більше розуміємо себе. Подекуди межі між культурою білоруського та українського народу майже непомітні. Тож гості музики заграли камаринською плясовою, яку в Україні знають як гопак. У нас була можливість сьогодні почути про традиційну музичну культуру тієї країни, яка отак от близько біля нас і яка багато в чому перетинається з нашою поліською культурою. Мені дуже сподобалося дійство, адже це класно, коли люди з різних країн обмінюються досвідом, і це дуже цікаво, і мене це дуже здивувало. Мені дуже сподобався цей захід, по-перше, тому що він міжнародний, і ми отримуємо дуже великий досвід і обмінюємося досвідом з, наприклад, нашою країною, сусідом Білорусі. Взагалі це дуже цікаво, дуже багато емоцій. Усі музиканти, що з'їхалися на третій етнічний фестиваль «Лірницька покрова», демонструватимуть народну традицію гри біля Покровського та Воскресенського собору 14 жовтня. Анастасія Бачук, Олег Тарасович. Новини Рівного.